1360 українців перехворіли на коронавірус повторно. Такі дані оприлюднили у Центрі громадського здоров'я. Фахівці зауважують, що антитіла у крові людини зберігаються від 2 до 4 місяців. Але науково не доведено, яка кількість антитіл на 100% захистить від нового зараження. Тому розслаблятися не варто. Але тестування на наявність антитіл могло б допомогти дізнатися, скільки людей вже перехворіло в Україні. Для цього планують провести спеціальне дослідження за принципом екзит-полу. Невдовзі соціологи та медики навідуються до осель по всій країні. У людей рандомно візьмуть кров для аналізу. Такої вибірки буде достатньо, аби отримати результат. Рандомно вибирається домогосподарство. Туди виїжджає мобільна бригада, яка складається з соціологів і медичних працівників. Кількість респондентів передбачається десь біля 9 тисяч. Оскільки це рандомна вибірка, то вона може бути екстрапольована на всю територію України. Фахівці наголошують, для тих, хто вже має антитіла, вакцинація безпечна, тож щеплення можна проводити одразу після перенесеної хвороби. До того ж, вакцинування не загрожує побічними ефектами вже інфікованим. Також лікарі спростовують інформацію про те, що вакцина AstraZeneca не захищає від британського штаму. Кажуть, це не так, уже є відповідні дослідження. Вакцинація тих, хто перехворів, є що? Є безпечною. Після 12-14 дня кількість хворих серед вакцинованих практично не зростає, або якщо є це не тяжкі випадки, а серед невакцинованих зростає кількість хворих.